Чоловік, який роздавав тут продукцію, я сказав, ми це забираємо разом з намет. На яких підставах? У вас немає ні протокола, протокол складається на вас. Протокол зараз складається на мене, а на підставі ви могли забрати наші лічні речі і агіт продукції з палатки. Ми показали вам повідомлення. Де ви тоді були, як ви... Де ви тоді були, що ви сказали, що це ваші особисті речі? Ви що, сказали нам, стояв тут чоловік, який роздавав продукцію, сказав, на які підстави ви могли забрати особисті речі людини? Того, що складається протокол по порушення адресу. Протокол тільки складається. Він складався вже. Складайте, будь ласка, місце реєстрації, де ви зареєстровані. Ми його не забрали. По прописці, я вам сказав, місце прописці. Ось, бачите, складається протокол. Тобто пояснюю ситуацію. Проїхав голова адміністрації, передзвонив, от, бачите, до ручних мінтів, бо не назву їх поліцейськими. Вони забрали лічні речі. Я висловив свою думку. Я вам скажу, як вас звати? Так, зараз я надам вам номер телефону. Ми ж добросовісні люди, нічого ми не скриваємо. Так. Де? Офіційно працюєте де? Тимчасово не працюю. Де мій стіл і стіл? Зараз повернемо. Зараз напишемо протокол. В протоколі вказано, що ми вас на тимчасове вилучення, на зберігання вилучали столик, вашу продукцію. Тобто ви називаєте, ви тільки що вкрали стіл, стілець, їд продукції, і зараз ви кажете, що ви забрали на зберігання? Дивіться, я вам... Ви камера схову, чи хто ви такі? На тимчасове зберігання. Якщо ви не надаєте... Ну. Ваші дані, як вас на той момент вас було. Вас попросили почекати. Ми чекали. Ми чекали більше години. Нікого не було. І ви собі придумали, що можете забрати лічні речі людей, так? Якщо людина відмовляється надавати будь-яких своїх даних, ми маємо право дістати його до... Дивіться, по законодавству ви могли лише зробити на підставі рішення суду. Ви можете мої дії оскаржити в суді. Ви не переживайте, це ми будемо робити обов'язково. Я вам відповів на ваше питання. Все, які ще можуть до мене бути питання? Ви наші речі зараз віддасте? Так, я віддаю вам ваші речі. Так, віддавайте, я чекаю. Зараз кладу протокол, я вам віддаю.